Знаки зодіаку українських зірок. Юля Саніна є представницею знаку Терези. Вона вміє знаходити баланс у всьому, хоча іноді буває примхливою та незадоволеною собою. Попри це, Терези володіють потужною енергією, що підтвердить кожен, хто хоча б раз побував на концерті у гурту The Hard Kiss. Творчий та загадковий Сергій Бабкін є ідеальним представником скорпіонів. Його неординарність дивує людей. Згадаємо лише його скандальну фотосесію з дружиною. Скорпіонів або люблять, або ненавидять, але ніколи не ігнорують. Стрілець – це людина-свято. Такою в українському шоу-бізнесі можна назвати Олю Цибульську. Вона може завжди перебувати у піднесеному настрої та готова розвеселити інших. Стрільці здатні говорити без перерви. Але в повсякденному житті це часто дратує колег та рідних. Проте такі люди завжди щирі та правдиві.